Ерика Пфайфалов – патронатна вихователька. Жінка разом з чоловіком виховує дітей упродовж 2 років. Ми з чоловіком виховали своїх 2 діток, 2 синів. Вони вже дорослі. І 3 роки назад на сайті Мукачівської міської ради ми побачили, як розкручували послугу патронату. Ну і першим запропонував чоловік, що «а давай спробуємо, маємо для цього все, і потенціал, і силу ще маємо, і бажання маємо, і наші діти вже дорослі, тож давай попробуємо, якщо допоможемо хоча б одній дитині, то вже буде супер». Ну, ми, звичайно, порадилися з своїми дітками, зібрали такий родинний консиліум. Ну, наші діти нас підтримали. Далі Еріка з чоловіком зібрали необхідні документи та пройшли навчання. І ще з чоловіком ми собі думали, боже, ну а на що проходити навчання, якщо свої діти є, досвід є праці з дітьми. Але навчання, воно дійсно треба проходити навчання, тому що на навчанні нас вчили, як потрібно розуміти потреби таких діток, які не мали практично дитинства. Ми обговорювали різні ситуації, які можуть виникнути в процесі, коли дитинка потрапляє до тебе. Ну і пройшовши навчання, ми дістали рекомендації і почали працювати в патронаті. Я закінчила педагогічний факультет, пропрацювала дуже багато років в садочку. 6-річний Олександр – 4-та дитина, яку виховує подружжя. Перша дівчинка, яка потрапила в нашу родину, була 2-річна дівчинка. Дитинка була в нас 3 місяці під патронатом. Другі дітки були в нас, то були 2 дівчинки, 2 сестрички. Виховання в патронатній сім'ї тимчасове. Дитина може бути під патронатом 3 місяці, далі півроку, але на період воєнного стану терміни продовжені, вони не обмежені. Патронат – це така послуга, що дитина може повернутися і в свою родину. Ну, може бути, що родина перебуває в якихось тяжких обставинах. Десь є, що послуга патронату потрібна навіть таким, якщо одинока мама живе з дитинкою маленькою, мама потрапляє в лікарню. Дитину діти нікуди. Її або в інституційний заклад забирати, або в дитдом. Або добре, що є такі патронатні, дитину можна віддати під патронат, дитина в сім'ї, дитина під наглядом, дитина в турботі. І не обов'язково, що патронату вилучають, щоб віддати у другу сім'ю. Еріка каже, разом з чоловіком можуть виховувати 2 дітей. Після навчання тренера, і з нами працюють і психологи, і тренера, вони дивляться умови і вони прописують. У мене в договорі прописано, що на мої умови я можу брати лише 2 діток. Ну, і якщо дотепер було так, що я можу брати 2 діток лише або братика і сестричку, або 2 братиків, або 2 сестричок з одної родини, то на воєнний стан в мою родину можуть довлаштовувати. Довлаштовувати діток не з однієї родини. Під час догляду за дитиною патронатні вихователі співпрацюють з іншими фахівцями. У нас є ціла дисциплінарна команда, це і психолог, і медик, і служба. Коли я йшла в патронат, то патронат оплачувався зарплатою. Зарплата була на той час 13 тисяч з копійками і грошове забезпечення на дитинку, яку виберете. Тобто на її, щоб одягнути дитинку, щоб дитинка харчувалася, і на дитинку 2,5 прожиткові мінімумі. Тепер вийшла постанова, буквально 2 місяці тому, держава заохочує людей до патронату і підняла, вам іде стаж роботи і підняла заробітну плату. На даний момент заробітна плата – це 3 прожиткові мінімуми. Наразі в Мукачеві є 2 патронатні родини. Ну так, цінності переосмислилися, бо то буденне, то життя, яким ти привикла жити. І ти думаєш, що то всюди так, що всі дітки щасливі, що всі дітки дістають ту любов, яку ти стараєшся своїм дітям дати. Але, на жаль, бачиш, що є дуже багато дітей недолюблених, дуже багато обездолених, які потребують допомоги. Тож я б дуже хотіла, щоб послуга патроната розвивалася і надалі, і щоб люди не боялися брати таких діток, тому що вони звичайні дітки, вони точно такі дітки, як ваші діти, але трошки більше уваги і трошки більше любові вони потребують.